Найбільшу славу Божу, чистої Діви Марії, хресна дорога. Цю хресну дорогу Страсної П'ятниці хочемо подякувати за наш народ, перепросити Бога за гріхи нашого народу, за публічні зневаги, опущення, за все, що наш народ завжди приносить до Бога. Хочемо перепросити, хочемо винагородити, наскільки можемо. Просимо, щоб Господь Бог прийняв всі також терпіння нашого народу в цьому часі він як винагородження за наші провини перед ним. Просимо Божого милосердя. Побачимо, що для ворога немає нічого святого. Квітну неділю загинули десятки людей з Суму. Сьогодні була ракетна атака на Харків, де одна людина загинула, багато постраждала, десятки людей поранені. Ми просимо того Божого милосердя, яке сьогодні відкривається на горі Голгофі, з того правого боку Ісуса Христа. Ісусе, будь милосердний для нас, будь милосердний для нашого народу. Дай нам сили зберегти свій народ, дай нам сили
Господи Ісусе Христе, Ти йшов хресною дорогою по грубому колючому камінні. Воно тяжко робити святі ноги. А сьогодні наша Україна йде своєю хресною дорогою по камінні, руїнах, по обгорілій землі. Прибираємо сьогодні перед Твоїм Христом. Дозволь нам усім взяти участь у Твоїх святих терпіннях. Ми складаємо сьогодні перед Тобою важкі тягарі наших сердець, що страждають разом з нашою Батьківщиною. Жертвуємо Тобі нашу молитву за Україну. Молимося за те, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли і настав мир. Ти віддав своє життя на Христі. Ти показав найбільший вимір любові. Допоможи нам прийняти її. Будь поруч з нами у нашому терпінні. Господи, будь сьогодні зі мною, будь моєю силою і відвагою, щоб гідно прийти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов переможе всяке зло. Уже засудив Початок довгої важкої хресної дороги. Ісус стоїть перед Пилатом. Сам Син Божий стоїть перед людиною, творінням Божим. Упокорився. Не показує своєї величі. Стоїть найвеличніший перед найменшим, перед людиною. Хто такий Пилат? Пилат – це людина, така сама, як я. В його тілі така сама кількість хромосом, як у моєму. Він має дві руки і дві ноги. Але Понтій Пилат має владу собі до цього. І влада дає йому право відпустити або засудити на смерть. Людина віддає на розп'яття того, хто її створив. Сьогодні Пилат засуджує на смерть український народ. Ті, хто почуваються великими і могутніми, вважають, що можуть розпоряджатися долями інших, вирішувати, кому жити або померти. Одні віддають накази, інші їх виконують, проливаючи кров невинних. Господи, дай мені силу і відвагу, гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яку зброю. Помолімося за всіх невинних, убитих під час війни. Отче наш,
шлях. Величезний хрест чужих гріхів, що купчилися віками, розколював плече. Але мій Спаситель відважно взяв його, бо знав, що цей шлях є дорогою спасіння. Ще колись Христос сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною». А нині відважні чоловіки і навіть жінки беруть на плечі зброю і йдуть захищати рідну землю від зла, яке купчиться віками над нами, від ворога, який хоче нас знищити. І хоч буває страшно, бувають втомлені, на холоді, далеко від рідних, але відважно беруть свій хрест, бо знають, що цей шлях є дорогою до перемоги. Ісусе, хоч ти мені зігнувся, як простила підтягаря Христа, але в Тобі наша сила. Будь ласка, збільшуй мені і в кожній людині віру, дай мужність у цих тяжких хвилинах життя. Веди наших воїнів поміж кулями, щоб кожен з них повернувся додому живим. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідну хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімося за всіх захисників. Отче наш, притихуйте нас красти. Ісус падає, важко падає під тягарем Христа. А сьогодні мільйони українців, дітей, жінок, стареньких, падають на землю в коридорах своїх будинків, підвалах і в укриттях, чи просто на вулицях, щоб врятуватися від обстрілів і бомбардувань. Їм страшно, вони знесилені і побиті горем. Ісус впав, бо зменшилися його фізичні сили, але не зменшилася його любов. Спаситель піднявся і тихим кроком пішов далі. Господи, навчи мене і кожну людину не падати духом, будь своєю розрадною і силою у всіх випробуваннях. Господи, дай мені відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімося за всіх, хто змушений ховатися, щоб вижити. Отче наш.
як вода, наповнити серце Марії, коли вони зустрілися. Скільки за останні роки у нас таких матерів, що відбувається в їхніх серцях, засинають і прокидаються з мобільним в руках, перший і останній дзвінок щодня до своєї дитини із запитанням, як спалось вночі, чи усі живі. Ісус зупинився, закривавленими очима поглянув на матір і серцем промовив: «Не йду, щоб сповнити волю мого Отця, іду, щоб за спасіння світу завершити мою жертву. Господи, зроби так, щоб кожна мама дочекалася свого сина. Господи, дай кожній матері силу і відвагу прийти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що твій захист сильніший за будь-яку зброю. Помолімося за всіх матерів, Отче наш. Ісус іде важким кам'янистим шляхом, йому важко. Хрест ліпше у тіло, а місце, де його мають розп'яти, ще далеко. Христос голодним помножив хліб, оздоровляв хворих, що вертали з дітей. Багатьом допомагав, а тепер Симон із Киринеї, що змушений вертатися з поля, мусить допомагати йому. Сьогоднішній світ потребує таких Симеонів, потребує їх і Україна. Симеона змусили нести хрест, а багато іноземців з власної волі стають до зброї пліч-опліч з нами, жертвуючи своїм комфортом, ризикуючи своїм життям. Хресною дорогою йшло багато людей. Хтось співчував, хтось байдуже спостерігав, хтось засуджував. Хрест, який випав на долю мого народу, дуже тяжкий. Ісус, обдаруй мудрістю і відвагою тих, хто може допомогти, щоб вони не боялися цього робити. Господи, дай нам силу і відвагу прийти гідно хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що Твоя мудрість сильніша за будь-яку армію світу. Помолімося за всіх, хто нам допомагає. Отче наш. Богородице, Діво, радуйся,
обличчя Ісуса покривали, спітніли, кров потом заливає очі. Ісус не може собі зарадити, адже на його раменах тяжкий хрест. Не змогла, не витримала в натовпі тендітна Вероніка, вийшла попереду Ісуса і простягла білу хустку, щоб обтерти йому обличчя. Цей відважний учинок не залишився непоміченим. Ісус обдарував Вероніку і залишив зображення свого святого обличчя на її хустині. Ведуть простування сітки, ліплять вареники, моляться мельницю, печуть хліб, збирають гуманітарну допомогу, розважають дітей, лікують, роблять чай, надають житло. І ще безліч відомих і невідомих про справ роблять сучасні Вероніки, бо не можуть стояти осторонь, бо розуміють, що це спільна біда. Господи, дай мені силу і відвагу робити все, що можу, щоб прийти хресною дорогою моєї України. Помолімося за медиків, волонтерів та всіх людей доброї волі. Отче наш, Марія, тебе прошу, що терпіли за нас страсти, шлях довгий та важкий. Ісус піде і знову тягає Христа, привалює його до землі. Безсилий, змучений, Ісус не падає у зневіру, не питає, чому так добре, підводиться і продовжує йти. Як часто я прошу Ісуса забрати у мене мій хрест і дати інший, бо цей заважкий, і я його не можу нести. Кожного разу, коли чую повідомлення про нові бомбардування, про жертви, про нові загрози, це є падінням для мене. Я, як і мільйони українців, прошу забрати цей хрест. Питаю, Господи, чи добре ще? Волаю, за що? В такі моменти я забуваю, що маю нести свій хрест разом з Ісусом. Не падати у зневіру, не падати перед ворогом, а впасти на коліна перед Господом і просити мужності. Не питати за що, а питати для чого. Господи, дай мені силу і відвагу пройти мужньою хресною дорогою моєї України. Всели в моє серце і серце кожного українця віру в те, що наші страждання не марні, а перемога близька. Помолімося за всіх, хто втратив надію. Отче наш,
терпіли за нас страсти. Жінки плачуть над нетерплящим Ісусом. У натовпі за Ісусом іде група жінок, які ридають, голосять, оплакуючи долю Ісуса. Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, каже до них Ісус. Мамо, а чому Росія на нас напала? Чи не помремо? Мамо, коли закінчиться війна? Я хочу додому. Чують сьогодні українські матері. І плачуть. Плачуть, ховаючи сльози від своїх дітей. Плачуть, коли несуть сонних малят в бомбосховищах. Плачуть, затуляючи своїми тілами дітей від куль і осколків. Плачуть, хоронячи своїх дітей. А чи плачуть ті, чиї діти вбивають українських дітей? Господи, зроби так, що матері по всьому світу вчили дітей любити, а не вбивати. Дай силу і відвагу кожній дитині і кожній матері гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоє милосердя осушить будь-які сльози. Помолімося за добре виховання дітей. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наші, як і ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас в своє искушення, но избави нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, обетована Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева Твоєго, як родила єси Христа і Спаса і Збавителя душа наша. О Марії, запрошую на Ісуса ради ночі, своїх серць і душі. Претерпівий за нас страсти. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Стація Віра, Ісус третє падає від Христом. Хресна дорога забирає Ісуса сили свого крову. Йому додає важче йти, сили покидають, тіло терпне під тягарем Христа. Ісус падає втретє. Скільки випадків було в історії нашої держави. Часто в тих падіннях були винні зовнішні вороги, а часто й внутрішні. Кожного разу, коли ми обманюємо, коли даємо чотирям хвалі, коли палимо траву, заздримо сусідам, не розмовляємо державною мовою, коли продаємо свою гідність і інтереси держави, міста чи села за гроші, коли нехтуємо правду
відсуджуємо. Ми є ворогами нашої України. І ми стаємо причиною її упаду, що має для нас дуже болючі наслідки. Ісусе, твій третій випадок був найтяжчий, але ти з усіх сил піднявся і пішов далі. Наші внутрішні випадки є такі ж тяжкі, як і твій. Саме вони роблять нас вразливими перед тим, хто на нас нападає ззовні. Господи, навчи нас бути єдиними, бо в єдності наша сила. Будь ласка, будь моєю силою і силою кожного на цій хресній дорозі моєї України. Дай нам мужність встати з цих упадків і мудрість не впасти знову. Помолімося за свідомість і відповідальність кожного українця. Отче наш, Ісус приніс свій хрест на місце, де має завершитися цей важкий шлях на Голгофу. Більшість людей, які йшли хресною дорогою, наглибились над Сином Божим, як хотіли. Але і цього було їм замало. На місці страти брати забажали забрати останнє, що було в Ісуса, Його одяг, і розділити між собою. Обставини життя можуть іноді примусити залишити все, що маємо, і просто бігти. Втікати, щоб вижити. У мене була одна куртка і одна пара взуття, але я і мій син живі, розповідає жінка, що виїхала з Бучі. І таких історій, на жаль, сьогодні безліч. Зруйновані домівки, понищені автомобілі, зруйновані цілі села і міста. Жорстокі брати здирають одяг з того, хто небо вкрив зорями, землю одягнув квітами та лісами. Ісус із легкістю віддає солдатам останні одежі. Господи, навчи і мене не журитися через втрату матеріальних речей, але в найбільшому смутку покладатися на Тебе і на Твоє милосердя. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що мій дім там, де Ти і Твоя любов. Помолімося за людей, які втратили дім. Отче наш,
царстві. Старця Євангелія Ісуса прибиває до Христа. Великі чорні цвяхи пробивають руки і ноги Ісуса Христа, завдають нестерпного болю Його вже і так понівеченому тілу. Таке прибили руки і ноги Спасителя, ніби хотіли переконатися, що Він вже нікуди не піде. Люди прибили тіло, але не зламали духу. Важкі ракети і бомби пробивають сьогодні будинки. Гострі осколки ранять і прибивають до землі тіла людей. Так ворог хоче зламати волю і гідність людини, прибити її до землі. Ісусе, Ти, що змістиш ті рани від святів, але своїми руками, розпростертими на хресті, хотів обійняти всіх нужденних. Допоможи нам зносити рани, спричинені війною. Не дай зламати нашого духу свободи. Обійми нас, Христе. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов вилікує будь-які рани. Помолімося за всіх поранених. Отче наш. У Твої руки віддаю духа мого, сказав Ісус Небесному Отцеві. Голова впала на груди, Ісус помер, звершилося. Вбивство найбільшого у світі добра відбулося. Земля затряслася і завіса у храмі роздерлася. Здригається і наша земля сьогодні від смерті. Помирають захисники, помирають діти, жінки, літні люди. Хтось втрачає сина, хтось батька чи матір, хтось коханого чоловіка чи дружину, брата чи сестру. І здригається земля від невимовного горя. Мені страшно чути про смерть, я сумую. Господи,
Не дозволь мені падати в безнадію, але допоможи завжди пам'ятати, що через Твою смерть люди отримали вічне життя, що там у небі, у домі Господньому, ми зустрінемося з усіма, кого так сильно любили. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за вмираючих. Отче наш, претерпілий за нас Христе. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Стація 13 Ісуса знімають з Христа. Тіло Ісуса зняли з Христа і віддали в руки Матері. Марія прийняла свого Сина. Богородиця вгадає суд і нестерпний біль. Біль усіх матерів, які тримають на руках тіла своїх дітей. Матір Божа знала, що такою є воля Божа, і приймала її, хоч каялось її материнське серце. Марія, Мати Божа, угамуй біль матерів, які тяжко страждають від смерті своєї дитини. Дай їм розгляду серцем у стражданні. Господи, дай їм кожній матері сили і відвагу пройти хресною дорогою нашої України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за матерів, які хоронять своїх дітей. Отче наш, І не веди нас в твої скушення, но й збави нас
дорогу стоять найближче. Тіло у гробі, гріб запечатаний, усе скінчено. Перед очима спливають картини поховань у братських могилах на околицях зруйнованих війною міст. Поховань тих, кого через обстріли неможливо похоронити по-іншому. Люди не мають свого гробу, як і Ісус, якого похоронили в чужому гробі. Виглядає, що гріб – це кінець, але Ісус сказав: «Я воскресіння і життя, хто в мене вірує, навіть і вмерше житиме». Ісусе, навчи нас вірити в Тебе, вірити в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, немає смерті, немає безнадії, бо Він нас запевнив: у світі страждатимете, та бадьоріться, я подолав світ. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідну хресну дорогу моєї України, пам'ятаючи, що після смерті буде воскресіння. Помолімося за зміцнення нашої віри. Отче наш, дорогий Ісус, твій хресний шлях був важкий, тебе побили, ти тяжко падав і впливав свої ноги в гостре каміння. Тебе роздягли, прибили до Христа і нарешті вбили, а потім поклали до гробу і припотили великий камінь, побоялися тебе навіть мертвого. Але по 3 днях не знайшли тебе на місці поховання. Важкий камінь впав, сторожа злякалася і втекла. Ти, Господи, воскрес! Сьогодні наша Україна, я разом з нею, і кожен з нас йдемо хресною дорогою, тяжко страждаючи. Сьогодні ми вдивляємося на твій хрест і у твій гріб і віримо, що ти проведеш нас цією долиною темряви і воскреснення. Воскресне і наша Україна, і там, де буде руїни і каміння, проростуть квіти. Господи, сьогодні стоїмо на колінах перед Тобою і дякуємо за Твою любов і милосердя до нас, людей. Навчи нас, Господи, жити правильним життям. Навчи нас бути відповідальними за свою землю, щоб більше ніколи не допустити такого кровопролиття. Навчи нас робити все, що можемо для Тебе, для людей і для України. Будь нашою силою і вірою, щоб жити гідним життям. Кріпи нашу віру, оживляй нашу надію, запалюй нашу любов. Чи не так, щоб хресна дорога моєї України була її дорогою до світлого Воскресіння. Ми, діти Твої, просимо Тебе, будь з нами, Господи, прийми нашу молитву. Намірені святішого Отця, Отче наш,